Трагедія у Дніпрі. Неадекватний чоловік спочатку отруїв власного сина, хлопця із інвалідністю, а потім повісився на дереві. Тіла загиблих знайшли на території одного із садових товариств у лівобережній частині міста. Вже відомо, напередодні чоловік разом із хворим на аутизм первістком на автомобілі поїхав на дачу. Згодом він відправив дружині передсмертне смс-повідомлення і вимкнув телефон. Налякана жінка одразу сповістила про це поліцію. На жаль, погрози в листі виявилися реальністю. На присадибній ділянці правоохоронці знайшли у зашморгу господаря родини, а в салоні легковика із кисневою маскою на обличчі – бездиханне тіло дитини. На сидінні поряд із мертвим хлопчиком експерти виявили балон із написом «Азот». У поліції за фактом смерті сина та батька відкрили одразу кілька проваджень – умисне вбивство малолітнього та самогубство. А от у закладі, де проходила реабілітацію дитина, від будь-яких коментарів на камеру категорично відмовилися. Особи загинувших встановлені – це чоловік 79-го року народження та хлопчик 2010-го року народження. Ми говоримо про два кримінальні провадження за статтею 115. Більш детальніша кваліфікація буде надана після того, як отримаємо висновки судмедекспертів, що якраз і слугувало причиною смерті. Ребенок у нас зовсім недавно, він у нас всього 3 місяці, прийшов в кінці сентября. Ребенок хороший, добрый, благополучный. Конечно, да, с тяжелым диагнозом. Он был в группе аутистов. Очень хорошая, нормальная, благополучная семья. Родители заботились о ребенке, переживали о его состоянии, интересовались его успехами. Поэтому все, что произошло, это страшный глубокий шок.